Дорогі колеги, ми кожного року сюди приїжджаємо віддати честь, світлу пам'ять нашим землякам, які тут полягли, які прийняли страшну муку. Кожного року я їду сюди, дивлюсь на це містечко Маутхаузен. Абсолютно нормальні люди, мало чим від нас відрізняються. Ті люди, які були тут, теж мало від нас відрізнялися. Такі самі, як ми, багато з Києва, з мого міста, мабуть, і з ваших міст теж тут багато було. Але так от подивишся, і там нормальні люди з одного боку, і з іншого боку, ніби були такі самі нормальні люди, але які ж жахи одні причиняли іншим. І, мабуть, сенс в тому, що все це в людині є, і абсолютне добро, і абсолютне зло. Давайте якось пам'ятати те, що тут трапилось, і жити, говорити, діяти так, щоб це ніколи більше не трапилось. Вже готова книжка під назвою «Українці в Маутхаузені. Дослідження людських доль людей, які тут були, які вижили або знайшли свою смерть». Ця книжка готова. Зараз йдеться лише про фінансування її видання. Це наша дань шани нашим мученикам. Це те, що відрізняє нашу пам'ять, європейську пам'ять від російської пам'яті. Відсутність почуття, що можемо повторити. Тут всі розуміють абсурдність цих слів «можемо повторити». І мені здається, ми теж маємо це розуміти. Це найнижча точка європейської історії, те, що відбулося в 41-45 роках. Повторити що? Найнижчу точку. Я вважаю, що це неправильний підхід до історії.